Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І зараз я з вами підведу свої підсумки 2019 року. Власне, книжкового року. А я цьогоріч розповідала вже неодноразово, що постановила для себе читати якомога більше сучасної української літератури. Власне, по-перше, через те, що я вважаю, сучасних авторів варто підтримувати. І не можна казати, що у нас все погано, коли ти не орієнтуєшся в літпроцесі і не читаєш багато. А по-друге, врешті дуже хочеться, щоб наша література теж була знана в світі і щоб її читали, а коли це не роблять люди, які живуть в цій країні, то якось дивно популяризувати її там за межами. І також я читала саме цих авторів, тому що вони живуть з нами, вони працюють, і цей рік видався напрочуд багатий на хороші книги. А саме тому мої книжкові підсумки виявляться власне лише про Сучук-Кирліт. Спочатку я таки думала зробити змішану, але єдина книга з перекладних, які мене дуже-дуже вразила. Я вам навіть її покажу перед тим, як відправитися у світ власне української літератури. І це Петра Морзбах «І раптом вже вечір». Я її прочитала на початку року, але досі вона мене не відпускає. Це дуже цікава історія про життя однієї жінки протягом століття. Я залишу посилання на відеоогляд і там ви зможете більше дізнатися, чому ж вона мене вразила і чим сподобалась. А тепер буде топ-5 книг, які я прочитала у 2019 році, власне, наших українських авторів. І перша з них – це «Ключові клапани» Павла Коробчука. Книга мені страшенно сподобалась. Ви взагалі можете побачити, яка вона вже на вигляд. Ну, тобто, бачите, дуже не ідеальна, тому що вона пішла по руках, була в багатьох-багатьох друзів, вони потім повернули, багато хто з них покупував собі або на подарунок. І, власне, книга про кількох друзів незламої двох держав, тобто становлення незалежності України. Ці молоді люди йдуть разом з музичної школи та зустрічають похоронну процесію і в труні ховають Радянський Союз. Це яскравий спогад з їхнього дитинства, а потім вони ростуть, розвиваються, їхні долі розходяться, часом сходяться. Всіх їх врешті поєднає все ж таки обіцянка, дана в дитинстві, і музичні інструменти, на яких вони грали. Але це, власне, історія становлення отого покоління, яке росло в тяжкі часи, і це зрозуміло, так, це 90-ті роки, коли батьки були змушені виїжджати на заробітки, коли вони не мали можливості приділяти багато часу дітям, і, власне, коли вони самі не знали, як виховувати тих дітей, тому що той світ, який вони знали, ті усталені норми, які були на той момент, вони зруйнувалися. І, відповідно, ми маємо таку дивну ситуацію з цим поколінням 90-х, так, це за звичай зараз люди, яким там 30, за 30, які шукають себе, які часто заводять шлюби, ну, які формують шлюби доволі пізно, або ж навпаки, чому там люди купують собі квартиру, дачу, машини, трьохповерхові забори. Про це усе йдеться у книзі, хоча це історія героїв. Ми просто прослідковуємо психологію протягом певного періоду, але знайомимося з чоловіками і жінками, які росли з нами. Більше того, «Ключові клапани» історія близька мені, наприклад, як лучанці, тому що Павло проживав тут, якраз він прийшов в своє становлення, власне, в Луцьку, і тому, навіть не згадуючи це місто, ти все одно впізнаєш дещо, якісь нюанси, вулички, мова, знову ж таки, це все дуже дотичне до тебе, і тому я прокайфувала від цієї книги, до неї було багато претензій, але я не хочу на цьому зупинятись, власне, тому що критики проїхалися і здовжив поперек, але, безумовно, це одна з найкращих книг цього року, яку я прочитала, і вам теж раджу. Наступна книга – це фентезі, там буде аж дві наступні книги фентезі. І ця книга, яку я дуже-дуже боялася читати. Тому що про неї було написано скрізь. Тобто я заходжу в інстаграм, а мені ці вовки скрізь ідуть, і багато відгуків, і всі схвальні. А я дуже упереджено ставлюся до таких книг, які просто капець як розрекламовані. Тому до останнього я трималась. Потім в інстаграмі у грудні я запустила марафон «Сучук-Кирліт».
літ Дім Химер подарували мені власне цю книгу, і я вирішила, що все, ось це доля, я повинна її прочитати. І читала я її знову ж таки прискіпливе через те, що вже мала якісь упередження. Ну не може все бути так добре. І я думаю, якщо я згадала про одну тваринку, ви вже здогадалися, що книга «Аркан вовків» Павла Дерев'янка, це, до речі, дебют автора, і книга запланована взагалі, це буде серія книг, трилогія, вже готова до друку наступна частина, вона вийде зовсім незабаром, тому якщо хтось читав «Аркан» і її хоче ще, то ще дуже-дуже скоро буде, вже анонсовано. Власне, це альтернативна історія України, коли Україна таки залишилася державою, якраз Московія впала, в нас багато своїх цінностей збереглося, власне, і держава. А також головна історія – це козаки-характерники, кілька друзів, які проходять обряд ініціації і стають на вовчу стежку. Вони домовляються з потойбіччям, аби мати надприродні сили і мати можливість захищати державу і служити їй. Книга дуже цікава, дуже динамічна, фактично головні герої-підлітки своїми, знаєте, такими, ну, похмільними синдромами, завершеними різними гормональними штуками, тобто любов'ю до жінок і багато-багато всього. Тому вона читається цікаво, ти віриш в персонажів, попри всі фантастичні історії і от власне фентезійність сюжету. Я вже казала в інстаграмі і скажу зараз, що я, оскільки я читала і шукала щось погане, я знайшла тут недоліки, власне мені не вистачило самої державності, я не зрозуміла, який улад планує, є тільки там чорна і Червона Рада, здається, ось, а як існує держава, мені було б цікаво. Але автор пообіцяв, що все це ми прочитаємо в другій частині трилогії, тому я з нетерпінням її чекаю. І раджу усім теж прочитати, я не розчарована, книга виправдала мої сподівання, і це дуже-дуже класно, тому що я дійсно, я переживала, що треба буде, Боже, вона ж, напевно, мені може не сподобатись, як мені про це написати? А тим більше автор, початківець, і треба якось підтримувати, але ні, я абсолютно впевнено кажу, що книга хороша, дуже якісна, з цікавою сюжетною лінією, українське фентезі, бо я дуже багато на просторах інтернету читала, що ось нарешті хтось написав там фентезі про нас. Тут є і українська міфологія, і багато-багато іншого, тому обов'язково раджу. Не бачила дуже негативних відгуків, хоча теж шукала, бо було цікаво все-таки, коли все добре, ну не може бути все добре. Але рада за автора, впевнена, що він має дуже-дуже шалено хороший потенціал і впевнена, що ми ще неодноразово з ним зустрінемось як на моїх полицях і відеооглядів, так і сподіваюся вживу, тому що я пропустила презентацію Павла Луцька, і мені вже багато людей сказали про те, що я втратила, я вже зрозуміла, і обов'язково-обов'язково відвідую, як буде нагода, ще раз. Вертаю книгу. І я вам обіцяла фентезі, насправді тут мало би бути дві книги, але одна з них гостює у Рівному, тому в руках у мене «Варта у грі», «Артефакти Праги» Наталії Матулінець. Друга книга, уявіть, що вона тут є, десь я зроблю вставочку, це «Академія Аматерасу», теж Наталії Матулінець. І я просто, напевно, з року в рік тепер буду розповідати у всіх підсумках року про те, що її книжки круті. І я не втомлююся це казати, тому що вона творить магічний світ, власне, «Артефакти Праги» – це продовження, ось тут в мене є «Варта у грі», вона цікавіша, вона динамічніша, вона доросліша, вона не цензурована, тобто в головного герою десь там мимохідь у Празі випадає пачка з презервативами на вулиці і тому подібного. Тому книга просто шикарна, якщо говорити про «Академію Аматерасу», то я не знаю, як Наталя взагалі змогла це зробити, але вона взяла різні міфології і створила з них одну канву, одну сюжетну лінію. Ми потрапляємо в академію, де навчаються молоді боги. І ось, власне, те, як вони спілкуються, взаємодіють, чому так відбулося, що вони у цій академії, як вони розвиваються як особистості, як пробують показати свій характер, як врешті борються, ну, можна сказати, зі злом, але там все дуже неоднозначно, насправді немає жодного чи позитивного, чи негативного персонажу. Все це в книзі.
цікаво читати і для людей, які зараз студенти, і згадувати свої роки, і для людей, які полюбляють фентезі, тому що ну там просто ідеальний світ. І я теж, коли читала, я думала, ні, ну не можеш бути, десь має якась ниточка бути обірватися, десь щось недописане. Ну вона стільки всього наплела, але ні, там дійсно закриті арки, там дійсно ідеальні розповіді, а там немає нічого зайвого. Тому, до речі, це з циклу, де була Гесі, але Академія Матрасу – це не продовження Гесі. І буде наступна книга, я не знаю, чи вона по черговості в Наталі вийде, але в цьому ж циклі буде ще Гайя, тому я з нетерпінням чекаю, власне, як і продовження Варти у грі, так і Академія Матераси, і поясню ще, чому, наприклад, я більше вподобала артефакти, тому що, напевне, там люд паралельно з ось цим фентезійним світом існує людський, і це дуже цікаво. Мені дуже подобається, як пише Страут, та і в нього теж це все поєднано. І в Наталі, відповідно, так само я зрозуміла для себе, що от саме такі види книг мені більше імпонують, ніж повністю-повністю фантастичні, як, скажімо, там з богами було. Наступна книга, про яку я вам розповім, це, думаю, вже доволі популярна. Якщо ви слідкуєте за літпроцесом, ви знаєте, що це переможниця книги року BBC 2019 року «Горіха зерня, доця» і книга, яку б я ніколи не купила, якби не номінація. Вона мені дуже жахливо оформлена, там просто, ну, якщо брати до уваги книгу як продукт, власне, без тексту, то це просто-просто жахливий продукт. Я нікому не раджу це видавництво і взагалі купувати такі речі, тим більше за такі кусючі ціни. Але ми говоримо про цінність тексту сьогодні в відео, а не обговорюємо все ж таки видавничу справу в Україні. Тому книга увійшла в мій топ. Я побоювалася читати, тому що вона про схід, тому що вона про те, що ми ще не пережили. Мені здається, що книги про війну, про революцію можна читати тоді, коли це завершено. У нас це ще все в процесі. Ми дійсно маємо війну на Сході, і ми досі ховаємо хлопців, які приїздять звідти, тому про це читати боляче. І, власне, доця для мене була дуже болючою книгою. Книгою, яку я плакала, закривала, продовжувала читати, знову плакала. І, власне, ще чому? Тому що після 2014 року, я думаю, багато хто знає, що, в принципі, найбільшими першими втратами на війні це був розстріл наших бійців під Волновахою. Так ось ці хлопці, в основному, це були хлопці з Волині. І ми їх зустрічали тут, і ми їх проводжали тут, і це було дуже страшно. Це фактично все місто було на цвинтарі. На сучасному цвинтарі започаткували Алею Героїв. І згодом Луцьк уклав договір про меморандум про співпрацю з Волновахою, і ми почали дуже багато комунікувати з цими людьми. І я поїхала майже на тиждень туди, я дуже змінила своє відношення до Сходу взагалі, і багато про що пише доця, я чула від тих людей. Власне, в книзі йдеться про те, що авторка збирала ці історії і просто в збірних образах подала все, що відчували люди на Донбасі, як вони переживали революцію, як вони переживали початок війни, як вони теж допомагали солдатам. І ось коли тут згадувалася Волноваха, це, знаєте, такі мурахи по шкірі. А потім головна героїня їде кормити хлопців, вони голі босі, ну всі ми знаємо, як починалася ця війна, і вони не хочуть їсти. І так було насправді, тому що після того, як хлопців не пустили в село ночувати, чому і відбувся розстріл, та тому що вони були в чистому полі і без ніякого укриття, то наші бійці не хотіли їсти з рук людей, які живуть там, тому що вони боялись, що їх теж можуть потруїти місцеві. І тому вже волонтери, які на місці привозили щось, вони сідали і кожну страву надкусували і починали їсти. І ось ці історії, напевне, мені здається, що цій книзі дали книгу року BBC не настільки за художню цінність тексту і якість його написання, тому що тут лінійна історія, тут, в принципі, сильний персонаж, але вони всі надломлені, всі, напевне, хто є в цій книзі, мали якісь проблеми, тобто це або візочник, або там чоловік з психотравмою, тобто він не може собі пробачити один вчинок в житті, тобто це, власне, і доця головна героїня, яка не знала матері, потім батько закинув її з Рівненщини, завіз до бабусі в 17
10 років на Донеччину і сказав, живи собі тут. Ось. І багато іншого, але ці справжні історії, напевне, до цього не були виписані, і тому ця книга сприймається настільки болюче, настільки серйозно. Я думаю, що попереду в нас буде не одна така історія, тому що писати є про що, і дуже важливо, що людей з Донецької області в цій книзі нам показали не тільки тих, які колись там були страхали і страшилками на телебаченні, тобто «Русський мір» і тому подібного, а те, що, власне, і там були справжні люди, які рятували, які хотіли незалежності, які вірили в те, що все ж таки наші війська прийдуть, особливо після того, як Маріуполь став наш, але вони не прийшли на Донецьк, так, і зараз він залишається не з нами, як і частина людей там, тому книга дуже сильна, я дуже щиро її раджу, попри ось цей весь жах з обкладинкою, оформленням, версткою, друком і всім рештою, я думаю, що незабаром вона з'явиться в бібліотеках, тому, якщо ви побачите, мені здається, заради цієї книги навіть варто записатися в бібліотеку, якщо ви туди не ходили. І вона посіла друге місце в моєму особистому топі. Чому друге? Тому що Артем Чапай і «Дивні люди». Цей текст заполонив мене і, власне, якраз манерою написанням, історії, яка тут вкладена головним героєм. Тут ідеально все, тут немає нічого зайвого, тут просто непередбачуваний сюжет, і якщо ви читаєте книгу і майже доходите до кінця і думаєте, ну окей, ну був такий герой, ну все в нього було погано, то потім за 50 сторінок до кінця автор перевертає все з голови на ноги, і насправді всі, кому майже всі, кому я радила цю книгу, залишились дуже задоволені і теж додали її найкраще прочитані цього року, тому мені здається, що, ну, чесно, якби я була якимось критиком, і оскільки це мій суб'єктивний топ, то найкраща книга – це саме «Дивні люди». Тут іде історія про такого собі наївного хлопчиська Степана Вовка, який до 18 років був в інституті, тому що він неандерталець. Принаймні, так він вважає, і так розповідається в історії, тому що це його історія, і він веде її від першої особи. Потім його випускають у світ, і він стикається з реальністю, з Україною, з нашими проблемами, з різними історіями. Знову ж таки, він теж зі степу, тобто зі сходу. Тут дуже-дуже побіжно є тема війни, і вона настільки тонко прописана, що ти співпереживаєш, але немає оцього надриву, який йде в доці, так, коли ти там, ну, коли з тебе видушують ту сльозу добровільно, чи хочеш ти цього, чи ні, але навіть оця коротка історія залишається в тебе в пам'яті, і ти її переповідаєш, і ти її переживаєш. Я вам залишу посилання на «Дивні люди» Артема Чапая, тому що я просто щиро раджу вам її прочитати. Спочатку її трішки складно сприйняти, тому що Степан Вовк говорить суржиком, бо по-іншому він не вміє, але згодом ви втягнетеся, я вам це обіцяю. І те, скільки проблем, скільки нюансів, скільки напівтонів відкрив в цій книзі Артем Чапай, це просто колосально. І більше того, Степан Вовк – позитивний персонаж. Ну, тобто, в нього там є якісь негативні штуки, але це інша тема. Але книга написана з гумором. Тебе не змушують якимось чином там плакати, чи не змушують відкладати книгу. Та? От немає цього надриву, який є в «Доці», який там є в Алексієвич в всіх її історіях. Але тим не менш, ти оцінюєш ту ситуацію, ти згадуєш і рефлексуєш на свої схожі подібні речі. Тут піднята важлива тема – це насильство в сім'ї і над дітьми. Ну, тобто, як нам реагувати, якщо ми чуємо, що в нас за стіною там мати б'є дитину? Та? Ну, з одної сторони, це ж в нас кажуть, що чужа сім'я – це там не ліс, і ти туди не можна, і не можна влазити, але з іншої сторони, це майбутня зломана доля. Одним словом, цю книгу я безумовно раджу. Вона залишається в мене на полиці, я її обов'язково буду перечитувати. Напевно, в рік є не більше однієї книги, яку ти хочеш взяти і перечитати. В мене, коли я закрила цю, виникло бажання одразу відкрити її і почати читати наново. Тому, власне, перше місце в особистому топі займає Артем Чапай і його «Дивні люди».
І на цьому у мене з підсумками року усе. А я хочу подякувати, якщо хтось з інстаграму, хто був зі мною в марафоні, чи Таїсу Чукерліт, за оцей неймовірний грудневий місяць, який ми провели разом. Я дійсно читала лише книги українських авторів в цьому місяці. І невеликий спойлер, з 2020 року я планую на каналі розповідати, власне, про українські книги. Тут будуть перекладні, але їх буде дуже-дуже мало, і вони будуть в одній рубриці, власне, можливо, вона буде називатися там «Перекладна література» чи щось таке, але я дуже хочу зосередитись на Сучукерліті. Хочу вас познайомити з тими авторами, з якими познайомилася я ближче, можливо, це будуть якісь лайфові теж історії, але це буде про Україну, про нашу літературу, і мені здається, в масштабах, якщо хтось там слідкує за оцим всім Альпіна Паблішер в Україні, і все. Це теж зараз на часі. Я не хочу влазити в фейсбучні обговорення і скандали, і все решту, але, можливо, таким чином я теж просто буду популяризувати своє. І воно того варте, тому що ви бачили, скільки книг, ось, власне, в мене і тут стоїть, це взагалі тільки Сучукерліт. Ви бачили ці велетенські списки і BBC довгі, і Літакценту довгі, тобто в нас є якісна література, і її варто читати, і про неї варто говорити. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви мені напишете, яка ж книга саме з сучасних авторів сподобалась вам найбільше цьогоріч. І до нових зустрічей у новому. Дякую за перегляд. Бувайте!